Будівництво в нашій з вами державі, тому що я нагадаю, що в 2019 році наш президент в листопаді минулого року, президент Володимир Зеленський, він доручив ліквідувати тотальну корупцію у сфері архітектурно-будівельного контролю та містобудування. Чи відбулася ось цей процес майже за рік, та трошки менше, ніж рік? Зараз будемо дізнаватися. Сергій Шевченко, експерт з питань містобудування, до мене завітав. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що, менше ріку відбулося, але ось хоча б якийсь рух відбувся у знищенні корупції у сфері архітектурно-будівельного контролю та містобудування. Дійсно, президент в листопаді доручив ліквідувати корупцію у будівництві. 13 березня прем'єр-міністр презентував урядові зміни, були прийнято дві постанови уряду. Однією було ліквідовано Держархбудінспекцію. Іншими створено Державну інспекцію містобудування, яка має виконувати інспекційні заходи та наглядову функцію, а також Державну сервісну службу містобудування, яка повинна виконувати реєстраційні та дозвільні функції в будівництві. Але на сьогоднішній день можу констатувати, що, на жаль, реформа поки що не відбулась. Більше того, вона має катастрофічні наслідки на сьогоднішній день. В результаті з березня місяця зупинений контроль за виконанням будівельних робіт. Взагалі, роботи будівельні безконтрольні на всій державі. Якщо дійсно ДАБІ корупційний орган, тоді б треба зробити контроль саме для цього органу. ДАБІ передав повноваження на місця 101-му місцевому органу самоврядування. Слухайте, це в рамках децентралізації. І місцеві органи, які підпорядковані очільникам населених пунктів відповідних, теж не можуть здійснювати контроль в будівництві. Ну, загалом, напередодні так відбувся у нас круглий стіл Національної ради реформ України під головуванням Міхаїла Саакашвілі. Якраз головним питанням був контроль над будівництвами. Деталі у наступному сюжеті. 22 липня голова виконавчого комітету Національної ради реформ України Михайло Саакашвілі презентував пропозиції щодо майбутнього сферу контролю над будівництвом в Україні. На його думку, варто послабити державний контроль будівництва, щоб це не заважало бізнесу нормально працювати. Є частна ініціатива, є частний бізнес, і моя філософія, що краще цьому не мішати, і всячески, і там, де можна віддавати на аутсорс частний метод, все треба віддавати на аутсорс. Ну не работает государственный механизм в этой стране, особенно в Украине не работает. Давайте говорить как есть. Поэтому у меня нет просто, если мы все говорим политически, давайте сделаем, формулируем общую позицию. И эту общую позицию мы хорошо разрекламируем, и президент, я уверен, всегда реагирует на то, что правильно и популярно. Зокрема, в офісі простих рішень та результатів пропонують створити в містах спеціальні органи, які видаватимуть дозволи на будівництво, а генеральний план розвитку території виключити з процедури погодження будівництва і водночас зробити його максимально доступним для громадян. На об'єктах рівня СІСІ-2 та СІСІ-3 контроль мають здійснювати акредитовані особи. І лише на об'єкти підвищеної небезпеки повноваження контролю поширюватиметься на представників влади, а от об'єкти самочинного будівництва на контролі органів місцевого самоврядування. Крім того, забудовник не має втрачати від 3 до 6 місяців на дозволи. За ініціативою всі технічні умови на підключення, крім газифікації, можна буде отримати до введення об'єкта в експлуатацію. Мовляв, бізнес таким чином швидше здаватиме новобудови, запевняють в офісі простих рішень. Пане Сергію, ви погоджуєтеся з меседжами пана Саакашвілі стосовно того, що ось цю частину має контролювати влада, а тут часники, як він каже, все буде окей. Я брав участь в цьому заході, теж там висловив свою думку з цього питання. На мій погляд, є доречні ініціативи, які можуть бути реалізовані. А саме щодо нагляду контролю в будівництві, пропонується передати в приватні руки. На мій погляд, це недопустимо. Ця функція має бути державною. Це передбачено Конституцією. Саме держава повинна захищати споживачів будівельної продукції в даному випадку. Звісно, що будівельні фірми, великі забудовники будуть мати свої власні інститути приватного контролю. Результати, я думаю, себе будуть змушувати чекати. І знову-таки на фоні безконтролю, безконтрольності в будівництві, це буде мати катастрофічні наслідки. Який, до прикладу? Ну, от у нас і так зараз, знаєте, в Києві забудови такі, що іноді з Південного мосту, з лівого берегу на правий, взагалі неможливо виїхати, бо забудові величезні, людей багато, і на автівці виїхати, ну, це важкувато. Дійсно, це проблема, тому що немає плану розвитку міста, не враховується наявна соціальна інфраструктура,
мережі не витримують ті масові забудови, які відбуваються, зокрема, в тому числі і в столиці. Угу. Проте зупиняти, як пропонує Офіс простих рішень, взагалі контроль щодо об'єктів СС1, ну це неприпустимо. Це ці об'єкти складають близько 80% від загальної кількості будівництв. Угу. Це і об'єкти малого бізнесу, і приватна забудова, і невеликий столо, кафе, тому подібне. Загалом таких об'єктів можуть перебувати за класифікатором до 50 осіб. Тобто це об'єкти не такі вже й маленькі насправді. Угу. І тому, якщо буде безконтрольні, на жаль, це буде мати негативні наслідки, як на мене. Стосовно створення після березневого рішення про ліквідацію ДАБІ, там у нас створено три органи, так? Так. Минуло вже 4 місяці, так ми про це з вами якраз говорили. Процес, виходить, удосконалення, він тривав, так? Але за 4 місяці ніхто ж, по суті, не перевіряв ці об'єкти будування. Вони не перевірялись. Зараз є 2 законопроекти. І поки Верховна Рада їх не проголосує, ДІМ не зможе працювати. Контроль не відновиться як такий. Слухайте, до осені ще чекати? До осені чекати, так. Це 2 читання. Угу. І експертне середовище пропонувало відновити контроль. Крім того, в нас зупинено ліцензування будівництві. Зараз ви не можете почати новий бізнес, створити робочі місця, переоформити стару ліцензію на безтермінову. Також ці заходи, на мій погляд, просто недопустимі. Вони мають бути негайно виправлені. Немає будь-якого перехідного періоду. Угу. Ліцензування скасовано. Його пропонують замінити на сертифікацію так званих виконробів, але коли це буде, невідомо. Давайте, у нас є так само коротка довідка та стосовно ось цих 2 законопроєктів, про які ми говоримо. Увага на екран. Державну архітектурно-будівельну інспекцію уряд ліквідував своєю постановою ще у березні 2020-го. Замість ДАБІ Кабмін утворив Державну сервісну службу містобудування України, скорочено Держсервісбуд. 16 липня 2020 року народні депутати від «Слуги народу» зареєстрували законопроект 3875, яким запропонували закріпити у законодавстві реформу державного регулювання в містобудівній галузі. Так, документи на будівництво і прийняття в експлуатацію об'єктів будуть оформляти виконкоми сільських, селищних та міських рад, а також підрозділи Київської та Севастопольської міських адміністрацій із питань містобудування та архітектури. Також автори законопроекту пропонують запровадити декларативний принцип будівництва об'єктів класу СС2 та СС3. До них належать житлові і торговельні комплекси, а також об'єкти підвищеної небезпеки. Нагляд і контроль буде здійснювати Державна інспекція містобудування. Будування, скорочено ДІМ. Хоча контролювати будівництво на місцях зможуть і виконкоми органів місцевого самоврядування. Другий законопроект 3876 посилює кримінальну та адміністративну відповідальність за порушення під час підготовки документів та самого будівництва. Наприклад, за самовільне зведення будівлі класу СС3, яке призвело до тяжких тілесних ушкоджень, порушника зможуть відправити за грати на строк до 5 років. Можете прокоментувати тут положення, зокрема, от останнього, стосовно відповідальності вже навіть? На мій погляд, та редакція законопроєктів, яка зараз є, вона лише посилить корупційні ризики в будівництві. Угу. Щодо відповідальності, запроваджена надмірна кримінальна відповідальність. Угу. Такого бути не може. За будь-які порушення, наприклад, ведення виконавчої документації, такі порушення є на будь-якому об'єкті, може здійснюватися кримінальне переслідування. Я вважаю, що відповідальність кримінальна має бути на об'єктах СС2, СС3 і лише за якісь істотні порушення. До прикладу. До прикладу, перевищення поруховості, будівництво без дозволу, експлуатація без прийняття в експлуатації, будівництво супереч цільовому призначенню земельної ділянки, супереч містобудівній документації. А створюється умови, за яких за будь-яке дрібне порушення можливо відкрити кримінальне провадження. Це нові засоби тиску на будівельний бізнес. Тобто це може бути інструментом Звичайно. Тиску на будівельний? Я дивлюсь це як новий інструмент тиску на будівельний бізнес. Крім того, одна з ініціатив – це дійсно запровадження декларативного принципу будівництва об'єктів СС2, СС3. Що це за об'єкти? Це великі житлові комплекси, торгівельні центри, об'єкти підвищеної небезпеки. Ми повертаємося до системи 2011 року. Коли будувалися за принципом декларації. Угу. Документи, як такі, не будуть перевірятися на відповідність вимоги законодавства. Лише комплектність. Зараз діє судова заборона експлуатації, і лише суд може скасувати дозвіл на будівництво. Враховуючи таку ситуацію, ми знову будемо мати безліч проблемних об'єктів, які спостерігали протягом 11-16 років. Тому, на мій погляд, має бути допрацьовано норми законопроекту до другого читання,
І це має вже відбуватися. Ми маємо вже підготувати ті зміни, які мають прийняти восени. Ця ситуація, як на мій погляд, взагалі штучно затягується. Закон набирає чинність, основна його частина, з Нового року. Так. Ну, фактично, тоді до Нового року у нас буде в країні безконтрольне будівництво. Я так це розцінюю. Тобто, по факту, та реформа, яка задумалась, та дабі, ліквідація і оновлення, якщо так можна і назвати, вона не вдається. Тобто, ми отримуємо ще більше проблем. Вона, на мій погляд, да, штучно затягується. Угу. Сьогоднішній день дабі під приводом ліквідації видав наказ, незаконний наказ, яким зосередив, сконцентрував видачу всіх документів дозвільного характеру з усієї України, виключно в центральному апараті. Щоб отримали дозвіл будувати там в Закарпатській області, у Львівській області, треба подати пакет документів до міста Києва і чекати місяцями рішення. Зараз у нас карантин в країні, терміни надання адмінпослуг зупиняються. Ви навіть не можете отримати відмову у видачі дозволу, усунути порушення, подати повторно. Створено умови, за яких бізнес вимушений платити хабар. І на це жодної реакції. От жодної реакції на цей наказ. Я про це писав в своїх блогах, неодноразово наголошував. Він як був, так він і діє. Слухайте, ну а хто ж тоді кінечний, кінцевий бенефіціар тоді ось цієї історії? Та кому просто, кому вигідно, от логічне питання, затягувати ось цей процес, не реформувати, ну і залишати не те, що так, як є, а ще й гірше, як ви кажете. Я звертаю увагу, хто призначив очільника ДАБІ. Рішення Кабміну, виконання обов'язків покладено на заступника, начальника відділу одного з департаментів. Згідно закону, це може бути або заступник голови, зараз там вакансія, або керівник самостійного підрозділу. Виконання обов'язків голови виконує заступник начальника відділу в департаменті. Це просто абсурд. Що ви хочете від цього дабі? Ця людина не фахова, не має досвіду для такої посади. Чому його не змінюють? У мене питання. Це питання. Значить, це всіх влаштовує. Дивіться, ну а те, що справа, грубо кажучи, перейшла вже під керівництво Міхаїла Саакашвілі та Офісу реформ і рішень, воно може якось пришвидшити тоді? Можливо, воно дійсно пожвавить ситуацію, тому що, виходить, ми маємо зараз дві різні моделі. Так. На мій погляд, знаєте, як кажуть, правда десь посередині. Маємо врахувати і цю пропоновану модель, і ті законопроекти. Ще раз наголошую, ми маємо змусити слуг народу допрацювати законопроект, щоб це було дійсно та система, яка забезпечить баланс інтересів як забудовників, громадян, інвесторів і всіх учасників ринку. Стосовно інвесторів, ну, то, як ви кажете, та 4 місяці минуло від процесу ліквідації до сьогоднішнього, умовно. Майже 5 вже місяців минуло. Ну, пішов 5 місяць. 5 місяць пішов. Плюс у нас ще кілька місяців до того, як Верховна Рада почне працювати. Ви кажете, взагалі до Нового року ця історія може затягнутися. А що з людьми? Люди ж вкладають гроші, я маю на увазі інвестори, та? Вкладають гроші в будівництво. Тобто, що з цими будинками буде потім, якщо ми говоримо про ЖК? Що буде з будівництвами там торгівельних центрів? На жаль, їх будуть руйнувати. Такого ж, ну, це ж неможливо. А на жаль, люди не захищені. Вони залишаються один на один зі своєю бідою. Угу. А хто може? Немає гарантії, що завтра біля вашого помешкання не почне будуватися нова багатоповерхівка. І це будівництво ви не зупините. Нема функції контролю в державі. Щодо інвестицій, також є ризики. Взагалі купляти, інвестувати в будівництво дуже, дуже ризиковано. Ми бачимо ті будівельні скандали, які зараз відбуваються. Якщо раніше будували взагалі, там, без дозволу чи на підставі декларацій, то зараз, навіть якщо об'єкт будується згідно з дозволом, так, то нема гарантії, що компанія не збанкрутіє. Зараз починаються вже нові махінації з вкладниками, коли ваші кошти там направляються на будівництво іншого об'єкту, створюються фінансові піраміди. Це все має бути вирішено на рівні держави. Однак це, на жаль, поки що не робиться. Реформи мають бути миттєві. З одного боку, звісно, не можна зробити все відразу, а з іншого боку, не потрібно затягувати. Бо це інвестиції, це, по-перше, привабливість нашої держави, це кошти вкладників, наших громадян, які повинні бути захищені саме державою. Пане Сергію, давайте про схеми поговоримо. Та я вам, як експерт з містобудування, ви напевно, ну ви знаєте, як це все відбувається. От я хочу умовно побудувати житловий комплекс. Мені кажуть, ні. Я кажу, от у мене є стільки грошей, я хочу так зробити. Так все просто відбувається? Чи ну можете нам про схеми, скажімо так, докладніше? Я аналізував. Ми свого часу вели систему по Зородабі, де ви бачите там відмови, да, терміни. Так. Зараз, до речі, немає термінів.
немає кінцевої дати. І я так зробив такий маленький аналіз, подивився на відмови, які були. Угу. Візьміть будь-яку відмову, там березень, лютий, невідповідність детального плану території, проєктування за межами ділянки, маса-маса порушень. Через тиждень, через два видається дозвіл на цей об'єкт. То в мене питання, невже можливо усунути порушення за такий короткий термін? Це неможливо. Яким чином тоді видано дозвіл на такі об'єкти? Мабуть, тут є якась корупційна складова, чи не так? Слухайте, як людина, ну, звичайно, може це відстежувати? Та? Якщо ми говоримо зараз про ЖК, про житлові комплекси, от я хочу придбати собі квартиру, так? Як відстежити, чи є ця забудова законна, незаконна? Чи фігурують люди, які є бенефіціарами там, компанії в якихось розслідуваннях? Або, можливо, там ДАБІ не так видало дозвіл, як треба? Ну, я покладаю великі надії на електронну систему галузі будівництва. Вона зараз запроваджується. Лише такою системою, лише відкритими даними в будівництві, ми можемо подолати корупцію, принаймні її знівелювати. В цій системі буде підтверджена інформація про всі об'єкти будівництва. Зараз запрацював новий реєстр ДАБІ. Він більш відкритий, більш досконалий. Звісно, треба вивчати досвід компанії, які об'єкти вона збудувала, чи дійсно цей об'єкт підключений до мереж. Які відгуки цих мешканців, читати інвестиційний договір. Угу. До речі, одна із ініціатив пана Саакашвілі, і також є напрацювання народних депутатів, які захистять інвесторів. Це така законопроект, який передбачає реєстрацію прав власності на майбутній об'єкт нерухомості. Угу. Ви купляєте не повітря договором, а купляєте об'єкт, який зареєстрований конкретно. В майбутньому. Да, конкретно. Його не можна перепродати, переоформити без вашого відома. Ви себе убезпечуєте від подвійних перепродажів. Слухайте, дуже цікавий законопроект. Я сподіваюся, що його також восени приймуть, принаймні, в першому читанні. Просто так вимальовується? Невже так все добре буде? Що от тільки приймають закони, як тільки у нас дореформовується ДАБІ, що так можна говорити, да, доліквідовується там. І у нас все, у нас проблема незаконних забудов зникає, у нас умовні будування білозір, які в народі називають, зникають, і все класно. Якщо ми цей шанс використаємо, якщо змусимо одних депутатів рахувати експертну думку, угу, допрацювати ці законопроекти другого читання, приймемо нові законодавчі ініціативи, запрацює в повному обсязі єдина електронна система будівництва, дійсно, тоді таких проблем буде набагато менше. Слухайте, але цей процес законодавства, да, вдосконалення, він постійний, він триваючий. Давайте ще, власне, повернемося до Офісу простих рішень, так, та результатів. Там презентували, власне, ось цю от широку реформу. Детальніше про неї дізнаємося. Реформа державного управління у сфері містобудування. До реформи містобудівна документація розподілялась на 4 рівні: генеральний план населеного пункту, детальний план території, план зонування та державний земельний кадастр. Після реформи детальний план території скасовується, а єдиним джерелом містобудівної інформації буде містобудівний кадастр. На об'єктах рівня СС2 і СС3 контроль зможуть здійснювати акредитовані особи. І лише на об'єкти підвищеної небезпеки повноваження контролю поширюватимуться на представників влади. А от об'єкти самочинного будівництва – на контролі органів місцевого самоврядування. Також в офісі пропонують створити інститут юридичних осіб, які будуть уповноважені на здійснення містобудівного контролю. При цьому на об'єкти будівництва вони повинні мати безперешкодний доступ. За діяльністю уповноважених осіб буде впроваджений містобудівний нагляд. За об'єктами СС1, тобто невеликими приватними помешканнями, скасовується містобудівний контроль. Усі технічні умови, крім газопостачання, забудовник може отримати до прийняття в експлуатацію завершеного об'єкта. Окрім цього, забудовник зможе скористатися на вибір або так званими ДБНами, тобто державними будівельними нормами, або єврокодами. Остання теза. Користається, якщо людина користується от євробонами або ДБНами. Тут є, скажімо так, така загвоздка, як то кажуть російською мовою? Я думаю, громадяни це не відчують. Єврокоди вже використовуються під час проєктування. Питання в іншому. На мій погляд, проблема в самих нас. До прикладу, у нас, да, Конституція України одна з найкращих у світі за змістом. Чи відчуваєте ви, що ви добре живете? Або захищені державою? Ну, мабуть, що не зовсім. Так само і законодавство. Коли ви впроваджуєте нові якісь ідеї, завжди знаходяться якісь юристи, якісь непорядні забудовники, які намагаються ці ідеї, ці закони обійти. Питання проблеми недотримання законності в будівництві – головне питання. Також людський фактор, який дуже впливає
на прийняття тих чи інших рішень. Звісно, що наміри усіх благі. Питання, як їх реалізувати. Це точно. Дивіться, критики ось цієї можливої реформи кажуть про те, що описують таку реформу тим, що у нас просто знищується процес перевірки будівництв. Тобто, що зараз у нас корупція буде рости і надалі. Погоджуєтеся чи, можливо, ні? Я погоджуюсь. У мене є власна законодавча ініціатива, яка дозволить уникнути таких проблем. Я пропонував ще в 2017 році, зараз наголошую на те, що необхідно запровадити поетапний контроль будівництва. Так. В чому дійсно зараз проблема? В тому, що перевірки діляться на планові і позапланові. План формується на рік вперед. Я не можу спрогнозувати, що буде, на якому етапі будівництво на рік вперед. Це неможливо. Карантин. Воно може або закінчитися, або не початися. Чому ідея поетапного контролю? Запровадити обов'язкові огляди певних етапів робіт. Нульовий цикл, фундаменти, каркас, перекриття, остаточна пісокова перевірка. Є двозірне будівництво, є проєкт, значить держава взяла на себе відповідальність, що там все добре, можна будувати. Головне тепер, щоб будували згідно з проєктом. І це треба перевіряти на кожному етапі. Збудував замовник основу, фундаменти, подав заяву, прийшли, подивилися, все добре, будуй наступний етап. По факту, грубо кажучи. Збудував каркас, запросив інспектора, подивилися, є порушення, наприклад, дали рекомендації усунути, без штрафних санкцій. Так. Усунув порушення, будуй далі. Якщо ти не повідомив про наступний етап, штрафна санкція досить суттєва. Яка? Мільйон, два, три, чотири, п'ять мільйонів гривень. Я думаю, для об'єктів СС3 це не так вже багато. Слухайте, так може зупинитися просто потім людина, яка керує, скажімо так, людина, яка володіє цим будівлянням, скаже, ну, хлопці, у мене грошей вже немає. Ну, тобто, не потрібно порушувати. Ідея така, що держава має спільно працювати з забудовником, щоб унеможливити порушення. Не шукати десь там якісь коми, немає касок, якийсь там проєкт, який трошки не такий, чи там не ведеться документація виконавча. Порушення є на будь-якому об'єкті, я би це наголошую. На будь-якому. Не суттєві, маленькі, але їх знайти можна. Ми не маємо ставити ціль штрафувати. Ціль має бути будувати згідно з проєктом без порушень. Якщо вони є, працювати спільно над їх усуненням. Це вигідно абсолютно всім. Вийшов на перевірку, подивився, фотографував, закачав інформацію в єдину систему. Кожен бачить, що об'єкт будується. Ось фотографія останньої перевірки. Я туди можу вкласти кошти, я не боюся, тому що цей забудовник пускає контролюючий орган до себе. Тобто це такий відкритий реєстр, та, де будь-який, ну, не будь-який, певно, лише інвестор може зайти. Будь-хто. Ага. Ідея така цієї системи, що будь-хто може подивитися, яким чином відбувається будівництво. Зараз в процесах перевірки є корупційна складова? Вона є завжди. Корупційна складова є в діяльності будь-яких органів. І питання в тому, чи є бажання керівника органу її мінімізувати, унеможливити, які він ставить завдання перед своїми підлеглими. Як воно діє просто, ну, в такому аспекті? Просто? Завжди, коли виходить перевіряючий, йому може запропонувати якусь вигоду неправомірну. От такі його дії. Звісно, коли, до речі, на даний час зарплата в ДАБі інспектора складає менше 6 гривень на місяць. Менше 6 тисяч гривень на місяць на руки. Час ДАБІ бюджет розподілено на три органи, по суті, іде економія коштів. У мене питання, яким чином ми корупцію подолаємо з такою забірною платою? Це риторичне питання. Дивіться, ми, власне, збирали таку інформацію, мої колеги, стосовно недобудованих висоток, недобудованих взагалі забудову, вибачте, на слові. Так, 8 липня, буквально там кілька тижнів тому, інвестори блокували навіть рух через столичний міст метро. Ось так. Через якраз недобудовану висотку. Давайте детальніше подивимося. 8 липня у столиці близько 70 протестувальників заблокували рух через міст метро. Вони ходили по нерегульованому пішохідному переходу, через що утворився величезний затор. За даними ЗМІ, міст перекрили інвестори, які вимагають від влади вирішити питання із недобудовою біля станції метро Деміївська. Йдеться про житловий комплекс «Деміївський квартал». Це одна із забудов бізнесмена Анатолія Войцеховського, якого у ЗМІ називають організатором будівельних пірамід «Укогруп» і «Сіті Груп». Деякі із будинків роками не можуть добудувати, а до деяких не підключені комунікації. В народі кажуть висотки Войцеховського, та дуже багато назв, скажімо так, з цих забудов. Що робити, ну, от інвесторам? Та, окрім того, як перекривати міст метро, будь-який міст взагалі. Ну, то є у нас у людини, до прикладу у мене, якийсь законний спосіб повпливати на
умовного Войцеховського, або давайте без прізвищ краще, та умовного забудовника, щоб він або повернув мені кошти, або все ж таки добудував, або запропонував, не знаю, житлове приміщення в іншому законному комплексі. Є такі можливості? Це дійсно дуже важке питання. На нього немає такої прямої відповіді однозначно вирішити. Воно системне. Таких об'єктів, які пов'язані з Укргруп, вже близько 40 було. Вони появилися там 14-го року, і на сьогоднішній день вже скільки вже років, 5 років, і їх питання таки не вирішено. На жаль, протести – це поки що єдиний спосіб влади привернути увагу до цієї проблеми. Є деякі законодавчі ініціативи з цього питання. Є бачення Мінрегіону, який робив, зробляв законопроект щодо добудов саме таких об'єктів. Але поки що, наскільки я пам'ятаю, десь близько вже півтора року чи близько року це лише обговорюється. Нема конкретних дій. Тобто людина на свій страх і ризик вкладає гроші, грубо кажучи. Питання, да, як це добудувати, за чий рахунок, що з цими об'єктами, чи вони придатні для подальшої безпечної експлуатації. Тобто маса питань, які треба законодавчо врегулювати. У нас був свого часу цікавий приклад, один з таких от об'єктів. Люди прийшли все заново, створили власний кооператив, отримали дозвіл, вже підготовий об'єкт фактично, тому що іншого шляху просто нема законодавчого. І його добудовують власними силами. Але об'єкт був практично завершений. Ну, ЖК ж не добудуєш власними силами. Власними, ні, звісно. Дійсно, це проблема. От який етап завершальний? Одна справа, коли стоїть каркас, інша справа, коли там вже є мережі підключені чи ще якісь. Слухайте, то різні етапи незавершення цих об'єктів. Просто я дивуюсь, там, ми ж не вчора почали будувати. Точніше, ми забудовники, не вчора почали будувати будинки. Там у нас не з'явилося це ось так минулоріч. Чому у нас все ще там на 30-й рік незалежності, дуже грубо кажучи, 29-й, у нас не з'являються конкретні правила, як людина може відшкодувати гроші, як я маю на увазі інвестора, та? Якщо ми говоримо зараз винятково про житлові комплекси, як людина може просто захистити свої права, виходить, що ми безправні якісь. Це те, про що я казав. Дійсно, зараз інвестор не захищений державою. І це велика проблема. Має бути законодавчо вирішене це питання. І ще раз кажу, багато ідей, але не поки що обговорюється. Обговорюється роками, по суті. Той самий містобудівний кодекс, який з 90-го року обговорюють, і нічого не робиться. Час робиться такі фактично рамкові, точкові зміни в законодавстві. Єдиний великий механізм, великий закон – це щодо єдиної системи в будівництві. Так. Це велика ідея, яка зараз реалізується. Інших ідей поки що, які були реалізовані, ну, на жаль, немає. Є ще одне будівництво, воно стало відомим та, останніми місяцями. В народі називають забудова Білозір. Так, ось ці будинки. Яка там взагалі була історія, що це таке, де воно розташовано, ось ця забудова, давайте просто зараз дізнаємось. Народна артистка України, народна депутатка попередніх скликань та екс-глава Мінкульту Оксана Білозір незаконно забудовує історичну частину Києва. Про це в квітні цього року у своєму відеоблозі повідомив тоді ще радник столичного мера Максим Бахматов. Йдеться про будівництво за адресою вулиця Мирна, 2/1, що на столичному Подолі. Це підніжжя гори Щекавиця, центральний історичний ареал столиці. Територія входить у межі історико-культурних заповідників, а також в охоронні зони пам'яток історії та культури Києва. Ділянку під забудову площею 80 соток Білозір отримала в користування ще 2005 року, про що свідчать документи, надані Максимом Бахматовим. Цільове призначення – будівництво і експлуатація житлового будинку із господарськими будівлями. Оскільки ділянка розташована в зоні житлової садибної забудови, тобто в приватному секторі, максимальна допустима висота – 4 поверхи. Натомість тут виросла висотка. Треба віддати належне та Максиму Бахматову, що він у своїх звітах, я зараз не агітую ні за кого, абсолютно просто кажу, що людина у своїх звітах, вона говорила, що продовжується боротьба з забудовою Білозір. Слухайте, ну от мене просто не вистачає певно клапки розуміти, як так можна, що у нас, ну, по-перше, дозвіл триває, не дозвіл, точніше, право користування 2005 року. По-друге, 4 поверхи можливо, а набудували ще більше. Як так просто? Ну, от невже інспектори, які перевіряють то все? Невже, ну, та ж сама ДАБІ або місцеві інституції та інстанції, які мають за цим стежити, вони не помічали там 3-4 поверхів згори? Це проблема всієї Київської області, на жаль. Таке от будівництво в приватному секторі. Більше ніж 4 поверхи будівництва в приватному секторі недопустиме. Знову-таки, багато було спекуляцій з приводу того кабінету, що це завдяки йому з'явилось таке повідомлення.
Це будівництво на підставі повідомлення, в якому, в принципі, не можна відмовити об'єкти СС1. Зараз запроваджується так звана підсистема управління ризиками в автономному кабінеті. Вона має це мінімізувати, ризики. Але, знову-таки, можна ж декорувати 4 поверхи по документам, будувати, скільки там, 10-12. Має бути жорстка, принципова реакція держави, чи в даному випадку місто. Тому що Київ отримав повноваження дамбі, і це підкордонні йому об'єкти. Знову-таки, до чого ми повертаємося? До зупинення контролю будівництва. І таких об'єктів на осінь буде дуже і дуже багато. Він будується за декілька місяців. Сьогодні сезон, нові технології, що його будувати. А що його будувати? Нагнали бригаду, за літо збудували 10 поверхів. Чому ні? Слухайте, я страшно. Стикнувся особисто з такою проблемою, ну, поряд, скажімо так, за літо збудували багатоквартирний будинок. І, на жаль, нічого вдіяти неможливо. Ну, а що насправді з такими забудовами діяти? Та, от пан Бахматов, він говорив, що будемо просити зносити ті поверхи згори. Просто як, як їх можна знести? Можна ж там, забудовники почнуть говорити, ой, у нас розпочнеться там руйнування фундаменту або щось. Ну, можна тут придумати все, що завгодно, насправді. Згадаємо прецедент у місті Львові, де була, да, політична воля мера міста, і знесли такий самий, примірно, ну, до прикладу, об'єкт. Тут так само. Має бути прецеденти знесення подібних об'єктів, щоб іншим не було повадно повторювати такі порушення. Як пам'ятаєте, на Майдані той курятник зносили, який був на одному з... Ну, тоді особисто включився прем'єр. До речі, теж був на нараді щодо цього об'єкта. Ну, це ненормально, коли перші особи держави включаються в такі процеси. Цього не повинно бути апріорі. І має бути, ще раз наголошую, по-перше, політична воля зносити, політична воля реформувати систему, швидко, швидко, і дієво, і головне, спільно з експертним середовищем. Ці законодавчі ініціативи уряду, на жаль, вони всі кулуарні. Не було жодного обговорення цих змін. Законопроекти, до речі, теж жодним чином з експертним середовищем не обговорювалося. Це, на мій погляд, недопустимо. Давайте ще одна тема, ми повернемося до неї зараз. Старий орган, власне, вже не працює, так? А новий ще не запрацював. Повертаємося до теми державної цієї інспекції містобудування, ДІМ, який її вже назвали. Вона поки не може здійснювати контроль за будівництвом, зокрема, і за самочином. При тому, що перевірки старого органу, тобто ДАБІ, неможливі з 18 березня цього року. Про це бідкається очільник новоствореної держустанови, власне, Юрій Брикало, далі пряма мова. Ми сподіваємось, що в найближчі тижні Міністерством із розвитку громад і територій буде підготовлений проект розпорядження для ухвалення урядом рішення про початок виконання функцій і повноважень Державної інспекції містобудування. Прийняття цього рішення урядом, зокрема, відновить повноцінний Держархбудконтроль. Мене дивують взагалі заяви голови ДІМ. Чому? Спочатку він на одному з каналів розповідав, що він зайняв позицію спостерігача реформ. Подивитися, які пам'ятаєте. Да? Потім почав активно коментувати законодавчі зміни вже після того, фактично, як законопроект був зареєстрований. Тобто махати руками після бою, скажімо, да? Відверто. Зараз вже анонсується запуск ДІМ, по суті. Він анонсував його в кінці червня, початку липня, не відбулося. І ще раз наголошу, без законів, без прийняття законів цей орган працювати не може. Тобто навіть це якщо буде незаконно. Він вже створений. Ну, якщо почне. Вже є голова, отримує збитну плату, за що не зрозуміло. Туди прибрали декілька працівників, які там працюють. І що він робить, я не розумію. Крім якихось там постів в соцмережах, я не бачу дієвої роботи. Я так роблю висновок такий, невже це профанація? Ще раз кажу, на мій погляд, це просто саботаж і затягування реформи в інтересах, можливо, якихось певних кіл. ДАБІ, ще раз кажу, зосередило всю функцію в себе і безпроблемно видає незаконні дозволи на будівництво, яке здійснюється також в державі безконтрольно. Завершимо тим, з чого починали. Так? Я нагадаю ще раз нашим глядачам, що в листопаді 2019 року президент він доручав зліквідувати корупцію у нас в архітектурно-будівельній сфері взагалі. За вашою думкою, з тих законопроєктів, з тих реформ, які принаймні пропонуються, та з тих установ, які мають з'явитися чи вже з'явилися у нас, хоча незаконно працюють. У нас можливо цей варіант, що там за рік, за два ми можемо все ж таки, точніше, не ми, а держава, перейти від такої великої корупційної схеми, яка називається забудова України, від чогось, ну, більш-менш легального, чогось більш-менш законного, якщо так можна говорити. Ну, немає нічого неможливого.
Ще раз кажу, треба, по-перше, політична воля. По-друге, дуже якісно підготувати спільно з експертним середовищем зміни до другого читання до цих законопроєктів, їх прийняти, запустити роботу нових органів, запустити в повному обсязі роботу єдиної державної електронної системи в будівництві. І тоді ми, я думаю, будемо мати дійсно якісь наслідки цих реформ. В іншому випадку ми лише узаконимо ту корупцію, яка зараз триває, на жаль. Ми будемо чекати, будемо за цим пильно стежити, друзі. Я дякую вам, пане Сергію, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадую, що